Центр виборчком має провести повторне жеребкування. Таке рішення ухвалив касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. А поки ЦВК готується оскаржити це рішення, є чергові дані від соціологів. За результатами опитування, яке провів міжнародний дослідницький центр Б'юрі Україна, до нового парламенту можуть потрапити 5 партій. Це результати опитування тих респондентів, хто вирішив піти на вибори та вже визначився, за кого голосувати. Лідером є партія «Слуга народу». За неї готові проголосувати майже 42% опитаних. Друге місце в опозиційної платформи «За життя» – майже 14%. Третя – «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Цю політсилу підтримали 8% опитаних. Четверте місце у партії «Голос» Святослава Вакарчука – 7%. І до п'ятірки лідерів потрапила партія «Європейська солідарність» Петра Порошенка – 5,9%.